Її картини є в колекціях Біла Клінтона, Бреда Піта та Софі Лорен. Полотна експонують у Нью-Йорку, Вашингтоні, Чикаго та Кіровограді. Всесвітньо відома художниця, американка українського походження Христина Катракіс привезла до обласного центру експозицію власних картин. Чим Кіровоград зацікавиться, зі світовим іменем знає Кирило Ющишин. Христина Катракіс – рок-зірка серед художників у Сполучених Штатах Америки. Її роботи йдуть з молотка за сотні тисяч доларів. Христина народилась у Києві. У дитинстві батьки переїхали у Штати. Серія полотен, які представлені у Кіровограді – це дитячі спогади радянської України. На ось цій картині метафорично показана соціальна несправедливість, коли жінки працюють, а чоловіки відпочивають. Жінка в Україні, вона все тягне на собі. Це мене завжди дивувало, тому що коли говорять про рівність, це зовсім інше. А у нас виходить навпаки. Жінка дороги кладе, а чоловік сидить в тіні, споглядає. Показати свої роботи у порівняно невеликому Кіровограді Христина погодилась одразу. Говорить, незважаючи на популярність і визнання, їй завжди цікаво спілкуватись із різними людьми. Вона досконально володіє українською, щороку приїжджає у Київ. Більшу частину гонорарів витрачає на благодійність. Ця серія картин за стилем визначена як американський поп-арт. Це дуже цікаво для того, щоб колыхнуть вот общество, чтобы, вот есть какая-то точка левая, есть правая, да, вот как вот Малевич взял, сделал квадрат свой, и это же вот некая веха. У галереї художниці чекала несподіванка. Кіровоградський краєзнавець Костянтин Шляховий віднайшов в архівах докази того, що родичі Христини жили у Єлисаветграді. Пані Христина є правнучкою Сергія Кириловича Соколова-Бородкіна, внучатою. Цілий квартал театрального провулку, два квартали належали Соколовим-Бородкіним. Крім живопису, Катракіс займається і кінематографом. Працює у Голлівуді. Через це її картини за композицією часто нагадують кадри з фільмів. На полотнах, спогадах серед інших людей зображені і рідні художниці. Є і вона сама у дитинстві на уроці фізкультури. Було декілька вчителів, які так запам'яталися. Я думала, що коли я виросту, я їм помстюся. Це творча помста, але також гумор, тому що, знаєте, вони якось смішні. Вони мені здавались такими великими, мабуть, тому що я була така маленька, знаєте, тому вони навіть обрізані, тому що постать виглядала більшою. У Кіровограді полотна Христини будуть експонуватися до 15 березня. Їх можна придбати найдешевше – 250 доларів, найдорожче – 15 тисяч. Кирило Ющишин, Сергій Баранюк. День за днем.